У Луцьку з 1 серпня працюватиме дві соціальні їдальні, адже вони розміщені у місцевих школах, а вже за місяць розпочнеться навчання. Тож, аби встигнути облаштувати усі приміщення до навчального року, кількість соціальних їдалень скоротили до двох. Потреба в гарячих обідах у переселенців є й досі. Люди їдуть з окупованих територій і опиняються без засобів для існування. Тож, такій можливості хоча б раз у день з'їсти гарячий обід раді. Ми поселилися в гуртожитку, бо гроші у нас не дуже і безкоштовно. І ви знаєте, ми дуже благодарні, бо нам дітися нікуди, в Маріуполі там все розбито. А що далі буде, не Бог знає. Зразу давали нам на двох синам, а зараз дають пенсіонерам. Я це розумію, що до безконечності, ну, я розумію, місто теж не може. Ну, дякувати, що хоч так. З початку війни у Луцьку для переселенців організували харчування в одній з шкіл міста. А потім з часом кількість людей, які потребували саме гарячого харчування, зросла. Тож додалося ще три соціальних їдальні. Усі вони у школах, а їх потрібно оновити. Вирішили з 1 серпня залишити харчування внутрішньопереміщених осіб в двох їдальнях шкіл міста Луцька. Це буде 4-та гімназія і буде 26-та школа. Решта шкіл, які приймали участь у харчуванні, будуть готуватися до навчального року. У департаменті соціальної політики кажуть, кількість людей, які харчуються у соціальних їдальнях, не змінилася. Нині їх близько 2000. І всі вони надалі зможуть отримувати гарячі обіди. Є два джерела фінансування безоплатного харчування гарячого. Самі продукти проплачує фонд, а вже приготування їжі повністю оплачує міська рада. Кухарі знову і знову оновлюють меню у соціальній їдальні в одній шкіл міста. Тут щодня готують нові страви, таким чином роблять свій маленький вклад в перемогу. Стараємося, щоб було так, як смачно, як вдома, щоб люди були задоволені, щоб приходили ще раз до нас, а не йшли в іншу школу. На сьогодні в нас суп гороховий, тефтелька, рис з овочами, пиріжок з м'ясом. І чай. Нагадаємо, талони на харчування можна отримати у департаменті соціальної політики міськради, що знаходиться по проспекту Волі 4А. Анна Романчук для новин на час.